Дружина президента здійснила робочу поїздку на Закарпаття. У місті Мукачево перша леді відвідала інклюзивну загальноосвітню школу номер 13, в якій у 2018 році за ініціативою фонду Порошенка було створено ресурсну кімнату для учнів з особливими потребами. Наразі за інклюзивною формою навчання тут здобуває освіту 11 дітей. В нашій школі навчається 903 дітей. Із них 15 дітей навчаються на формі інклюзивного навчання. Відкрито 11 інклюзивних класів, де працює 11 асистентів вчителів. Ми маємо можливість з державного бюджету по субвенції державній винаймати дефектолога, психолога додатково, також хореографи в нас працюють, викладають ритміку, оздоровча фізкультура проводиться для таких діток. За кожною дитиною, яка навчається на інклюзивній формі, закріплений асистент, який їй підказує та, якщо потрібно, допомагає. Тебе виходить? Все? Ти розумієш, як це треба робити, да? Все, ти справляєшся, то воно робиться. Зараз в сьомому класі. Зараз в сьомому класі. Тобі подобається в школу ходити? За словами Марини Порошенко, функцію асистента при бажанні можуть виконувати і батьки дитини після відповідного навчання. Батьки можуть теж виконувати цю функцію, бути поруч. Треба просто пройти курси, пройти навчання, щоб вони відповідали вимогам. На сьогодні майже у 2,5 сотнях закладів освіти Закарпатської області організоване інклюзивне навчання, де отримують освітні послуги 556 дітей краю. За словами першої леді країни, це у 2,5 рази більше, ніж у 2016 році, коли реформа інклюзивної освіти лише стартувала. Хочу подякувати всім освітянам Закарпатської області за те, що вони так підтримують цю реформу і вони щиро і активно долучаються до впровадження інклюзивної реформи в Закарпатській області. І це дуже важливо, тому що дійсно тільки командою, тільки в розумінні ми можемо реалізувати максимально швидко все, що ми закладаємо в інклюзивну реформу. Всього по Україні 12 тисяч дітей з особливими потребами у 2018 році змогли сісти за парти разом із своїми однолітками. Вдалося також створити мережу інклюзивно-ресурсних центрів у різних областях України. Наразі працюють над підвищенням кваліфікації працівників цих центрів. Ці дні проходить тренінг для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, де вони вчаться новим сучасним світовим методикам по тестуванню розвитку дітей з особливими освітніми потребами, які вже 500 комплектів закуплені державою і розповсюджені по всіх областях України. Вже понад 8 тисяч педагогів з усіх регіонів України пройшли відповідну підготовку. Вони навчились працювати в інклюзивних класах, адаптовувати шкільну програму, складати індивідуальні плани розвитку, а головне – підтримувати особливих дітей та не дати їм зрозуміти, що вони не такі, як інші. Якщо Україна взяла європейський напрямок розвитку, ми обов'язково маємо виконувати саме такі цивілізаційні принципи і норми існування суспільства, як недискримінація, як рівні можливості для всіх дітей, як підтримка один одного і розуміння людей, які не такі, як ми. У Сваляві дружина президента відвідала Свалявський центр замісної ниркової терапії, в якому щороку надають близько 3 тисяч сеансів гемодіалізу. Також у ході візиту Марина Порошенко зустрілася із фахівцями та вихованцями інклюзивно-ресурсного центру, який відкрито в рамках всеукраїнського проекту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості», до якого Закарпаття долучилося у лютому 2018 року. Тобі також подобаються казкові герої? Тут Марина Порошенко також поспілкувалася із матерями дітей, які мають особливі освітні потреби. Хочу вам подякувати, бо я знаю, що ви є дійсно тою людиною, яка започаткувала інклюзію в Україні. Ми починали той шлях, коли ще ми їздили дійсно далеко за такими заняттями корекційними. І для нас дуже важливо, що це вже є і це працює. Також перша леді ознайомилася з роботою Закарпатської обласної дитячої лікарні, яка обслуговує майже 300 тисяч дитячого населення регіону. Дуже інші можливості з'являються, а буде ще краще. Так що треба весь час бути впевненими, що все буде добре.
Наостанок від керівника обласної дитячої лікарні Марина Порошенко отримала подарунок – книгу з побажаннями спокою у родині першої леді та насамперед у державі. Це дуже, дуже, дуже хочеться, щоб в державі почався спокій, це точно. Так і буде. Така вогненча, що вже іноді думаєш, як люди витримують оце все. Це дуже важко. Дійсно, треба вже спокій, щоб ми могли якісь такі людськими справами більше займатися, да, і допомагати людям і здоров'ям, і з освітою, і взагалі вирішувати такі питання соціальні більше, ніж політичні. Зосереджуватися на то, трошки не на то. Нічого, все буде добре. Треба в це вірити, і все буде так.